Слава Богу, дорогі брати і сестри, давайте будемо готуватися для того, щоб починати наше зібрання. Я прочитаю одне місце Святого Письма, буду читати Ісая, 12 глава, 2 вірш. «Вот Бог спасіння моє, уповаю на Нього і не боюсь, ібо Господь сила моя і пение моє Господь, і Он був мені во спасіння, і в радості будете почерпать води из источника спасения. И скажете в тот день, славьте Господа, призывайте имя Его, возвещайте в народах дела Его, напоминайте, что велико имя Его». И мы не для чого іншого сьогодні прийшли в дім молитви, для того, щоб говорити про те, настільки великий наш Господь, настільки Він є славний, настільки Він добрий для кожного з нас. Слава Йому! Він достойний слави. І мені хочеться пригадати те місце Святого Письма, коли маленький Самуїл був приведений в храм для того, щоб там служити для священника Ілія. Він був молодий, не знаю, скільки точно йому років було, але він на той час, коли Господь почав кликати до нього, він не знав ще голосу Господа. І одного разу він почув ось цей поклик Господній. «Самуїл, Самуїл». І він скоріше побіг до священника, якому прислуговував один, другий, третій раз. І коли він приходить другий раз, священник Ілій зрозумів, що то, мабуть, до нього говорить Господь. І він його навчає і говорить, коли ти почуєш ось цей поклик, скажи так, що говори, Господи, раб твій слухає. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми прийшли в зібрання, будуть проповіді Слова Святого, буде оцей спів. Давайте в нашому серці і в нашій молитві скажемо також ці слова. Говори, Господи, раб твій буде слухати. Давайте піднімемося, помолимося. Алілуя. Алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя. Алілуя. Алілуя, слава тобі, Господь. Ти достойний слави і честі. Ти достойний поклоніння. Ти святий, ти всемогутній. Вся слава належить лише тільки тобі. Алілуя. Господь, почуй сьогодні наше моління, яке ми хочемо прославити тебе, і ми прославляємо. Слава тобі за все те, що ти робиш в нашому житті. А ти так багато зробив. Ти віддав своє життя для того, щоб спасти кожного з нас, і мене в тому числі. Алілуя, алілуя, алілуя. Цей прекрасний вечірішній час ми хочемо прославити тебе, твоє святе ім'я. І хоч на дворі такий сильний дощ, але цей час прекрасний, тому що ми прийшли в дім молитви, де будемо чути від Тебе, Святого, ось цю святу науку. Господи, говорити до кожного з нас, через братів, які будуть говорити свої проповіді, які Ти положив їм на серце. Говори, Господи, до нас через оцей спів, який буде співати ось цей благословенний хор. Говори, Господи, можливо, хтось буде розказувати вірша. Говори до наших сердець, щоб ми ставали кращими, щоб ми ставали вірнішими для Тебе, щоб ми старалися більше служити для Тебе, служити один одному. Говори, Господи, для нас. А Твоє святе ім'я хай прославляється, святого Бога нашого. Слава Тобі, по віки. Амінь. Yeah.
Брати і сестри, ми сьогодні в цей вечірній час знаходимося на прекрасному місці. Хоча, може, для очей наших тут нема чогось привлекательного, але я скажу, ми є на прекрасному місці, в Домі Божому, тому що тут є живий Господь. Слава Богу! І ми сьогодні прийшли, бо наш Господь, ми тільки що співали, Він є дорогий для нас, дорогий нашому серцю. Але не забуваймо, що ми є дорогі також для нашого Господа Ісуса Христа, тому що Він заплатив велику і дорогу ціну за кожного із нас. Ще раз слава Богу. Брати і сестри, врем'я так бистро наше життя біжить. Воно беззупинно біжить, як той гонець є написано в Слові Божому. Недавно ми співали різдвяні псалми, а ось уже приближається той час, коли ми будемо згадувати страдання нашого Господа Ісуса Христа і Його воскресіння, будемо співати другі псалми. Браття і сестри, коли співали різдвяні ці псалми, і діти багато прославляли Господа, і задавалось таке питання дітям, для чого Христос? І навіть, я думаю, пам'ятаю, що це питання є до хрещення, коли молодь нашу підготовлює, для чого Христос прийшов на цю землю? І як діти, так і всі відповідають коротко і ясно. Христос прийшов для того, щоб нас спасти. Браття і сестри, але як це сталося? Я трошки хочу сьогодні про це прочитати Слово Боже. Ви знаєте, ви представте собі таку картину, що Христос, наш Господь, коли після 12 років, коли написано, що Він вернувся, коли був загублений батьками, і коли вони повернулись додому, то написано, що Він був послушаній у своїх батьків. Аж коли йому виповнилося 30 років, і тоді Він вийшов ось на своє служіння. І ви представте собі ось таку картину. Всей Ізраїль. Він ждав ось цього Месію, ждав свого визволителя або ждав свого Спасителя. І ви собі представте таку картину, якби Христос 30 років прийшов в якісь там праздники іудейські, в храм, і сказав, ось я є той, якого ви чекаєте. Ви ждали, я ось є, я йду на Голгофу. Як ви думаєте, чи ефективне ось це було б чи ні? Я щось думаю, що воно зовсім мало принесло б користі або для пользи для людей, тому що люди, які дивились на його з дитячих років, вони, може, бачили, що це ріс гарний, послушний хлопчик, але він є просто син Марії і Іосифа. І це, я думаю, принесло б дуже мало користі. Але давайте я буду читати Слово Боже, де записано, воно касається і рождення, і його страдання. Событие, яке я прочитаю, воно вже відбувалося останні часи його життя на цій землі. Тобто він був під слідством, і як ми по сьогоднішньому кажемо, йшло слідство, йому задавались питання, і Христос відповідав на них. Читаю 18 голови Іоанна з 37 стишка. Пілат сказав йому, і так ти цар? Ісус відповів, ти говориш, що я цар. Я на то родился і на то прийшов в мир, щоб свідетельствувати об істині. Всякий, хто от істини слушає голоса моєго, Пілат сказав йому, що є істина. Читаю друге місце Марка, 10 голова, 45 стишок. Ібо і син чоловічий не для того прийшов, щоб йому служили, но щоб послужити
і отдать душу свою для іскуплення многих. Читаю ще одне місце. Четверта глава, друге послання до Коринф'ян. Якщо же і закрито благовествування наше, то закрито для погибаючих, для невіруючих, у которых Бог века этого осліпил уми, чтобы для них не воссиял свет благовествования о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. Я ще раз читаю цей стишок. Для невіруючих, у которых Бог века этого осліпил уми, чтобы для них не воссиял свет благовествование о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. Брати і сестри, якщо ми внимательно слухали, то я думаю, що ви вловили смисл моєї проповіді. І тому Христос, отвечаючи Пилатові, так і сказав: «Я на то і родився, щоб свідетельствувати об істині». Як я сказав в началі, що Христос не представив себе, що ось я той, який прийшов вас спасти, іду на Голгофу. Коли ми вникаємо в цей стишок, який я читав, друге послання до Коринф'ян, і коли ми над ним роздумуємо, то Бог века сього, або диявол, він обманув перших людей. І ось цей обман він продовжує робити аж до сьогоднішнього дня. Люди були обмануті перші, і люди були обмануті во время Ісуса Христа. І для того, щоб людям відкрити очі, ось привести людей до світла, то Христос так і сказав: «Я родився на те, щоб людям засвідкувати ось цю істину». Браття і сестри, коли Христос жив на цій землі, для того, щоб люди зрозуміли осе, він робив ось те добро. Як я читав там Марка, він прийшов, щоб не йому послужили, а він прийшов послужити, а тоді віддати душу свою для іскуплення многих. І він це робив. І Пилат задався з тим питанням: а що є істина? І коли ми читаємо в Слові Божому, то Христос сказав: «Я є дорога, я є правда і я є життя». В другому місці написано, що Слово Твоє є істина. Та Христос молився в своїй молитві. І Слово Боже каже, що ось це Слово стало плотію, обітало з нами повної благодаті і істини. І коли Христос для того, щоб відкрити людям істину, правду, очу, ось цей обман, то він не тільки говорив людям, а він це підтверждав ось своїми ділами. Коли він казав, що я є хліб життя, то він кормив людей, тілесно кормив, давав хліб і люди їли. Він спочатку говорив про духовне, а після це підтверждав ось тими ділами, які він робив. Якщо він казав, що я є воскресіння і життя, то він воскрешав мертвих, браття і сестри. Якщо він казав, я є світло для світу, то він очі сліпим відкривав. І так люди, які були в темряві, які були обмануті дияволом, вони бачили ось це, бо вони раніше такого не бачили, тому що хоч було багато ось тих учителів закону, але вони від них цього не бачили. І тому вони починали розуміти. І коли ми читаємо Слово Боже, ось бесіду з Нікодімом, то Нікодім сказав йому, що каже: «Учитель, ми знаємо, що ти є від Бога, тому що такі діла, як ти робиш, ніхто не може робити, якщо з ним не буде Бог». Людям відкривалися очі разом, і вони розуміли, що це є необикновена людина. І ось та жінка, яка сказала, бесідувала з Ісусом Христом, то вона каже: «Я бачу, що ти пророк». А після побігла й другим людям, каже: «Я знайшла ось того, не він лі Христос, бо він мені все сказав». І, браття і сестри, можна багато ще говорити. Коли люди бачили ось ці чудеса, в їх очі відкривалися, що вони обмануті дияволом, і каже: «Ми ніколи ще такого не бачили». Браття і сестри,
Диявол і сьогодні, він той самий продовжує обманювати людей. Якщо ви пам'ятаєте, в нас не так давно був брат, він десь трудиться в Прикарпатті, якщо я не помиляюсь, його звати Петро. Помните, як він казав, коли він підійшов і запитав свою маму, яка ходила в православну церкву, молилася там, співала ще щось, чи ми будемо в раю? А вона сказала, ніколи. Бо ми є люди грішні. І помните, він казав, що Євангелію читати – це можна зійти з ума. Браття і сестри, диявол і сьогодні він та же людей обманює, як і колись обманював. І ось недавно брат нас був з Урала, він свідкував про своє життя. І коли хто брав його диски і трошки дивилися, люди обмануті дияволом. Діявол той самий, він сьогодні обманює, щоб ось той світ благовіствування Христова не воссіяв у їхньому разумі, в їхньому життю, в їхніх серцях. Браття і сестри, він сьогодні ходить, як то каже, написано, як той рикаючий лев, і обманює людей. Каже, ти трошки попробуй. І люди на це йдуть. І люди на це йдуть і пробують. Та він каже, попробуй ще. Або каже, піди туди. Куди не можна йти, куди Слово Боже запрещає. І люди йдуть. Раз, два. Браття і сестри, люди, він каже їм, сьогодні ось ви в своєму житті достигайте чогось. Достигайте, а ви спієте, ще покаєтеся. І тому, браття і сестри, багато людей обвиняють Бога. Чому Бог такий справедливий? А чому сьогодні не всі спасені? Чому стільки гора на цій землі? Чому на Україні війна йде і так далі? І можна багато було б чого говорити. Але пам'ятаємо, що Бог ніколи нікого насильно не спасає. І коли ми читаємо в Євангелії Іоанна в 3 голові, каже, світ прийшов у мир, але люди возлюбили тьму, тому що діла їх зли. Браття і сестри, світ прийшов, Бог показав ось це світло в Ісусі Христі, і Бог сьогодні продовжує говорити, але люди самі вибирають. Всякий, хто буде вірувати в Ісуса Христа, той буде спасенний. І ось люди одні, як во время Христа, вони повірили, що це прийшов Син Божий, що це прийшов Спаситель. І вони каялись і йшли за Ісусом Христом. А багато отвергали Його. Отвергали. Хто Він такий, ми Його знаємо. Браття і сестри, так і сьогодні люди вибирають самі собі дорогу в цьому життю. Самі собі дорогу вибирають, тому що, каже, діла їх зли. І вони люблять це. І тому диявол обманює і сьогодні так же само. Вспієш покаятися, ти ще молодий, а коли вже багато зайшов, знаєте, в такі, як кажуть, дєбрі, як ми кажемо, то каже, тобі нема виходу, тобі немає спасіння, тобі нема покаяння. Браття і сестри, але сьогодні ми співали той псалом, що Господь є дорогий для нас, і ми є дорогі для кожного із нас. Ми зараз будемо, браття і сестри, молитися до нашого Господа. Будемо дякувати нашого Господа, що нам відкрита істина Господня. Що нам відкрита ось ця правда Божа. Браття і сестри, що може хто й був обманутий дияволом, але ми є сьогодні в Домі Божому, ми є спасенні нашим Господом і Ісусом Христом. Я ще перед молитвою зачитаю ось такі слова, і ми будемо молитися. Послання Якова, 1 глава, 15-16 стишок. Похоть же зачавши рождає грех, а зділений грех рождає смерть. Не обманивайтесь, браття мої возлюблені. Браття і сестри, похоть зачавши рождає грех,
А зділений грех рождає смерть. Не обмануйтесь, браття мої возлюблені, браття і сестри. Може, в чийому то серці сьогодні є гріх, і він вас росте, і він вас більше і більше давить на вашу душу, на ваше серце, на ваш розум. Не заігруйте з гріхом. Бо Слово Боже каже, не обманюйтесь. А в посланні до Галатів каже апостол Павло, Бог поругає, не буває. Але що людина посіє, те вона буде жати. І якщо цей гріх вас давить, не обманюйтесь, що колись, сьогодні, ідіть до Христа і освобождайтеся від гріха, який томить вашу душу, томить ваше життя. Своє врем'я показалося дуже, знаєте, заманчиво і прекрасно для Єви. Вона побачила, що ось цей плод, він прекрасний для очей, він дуже добрий для їжі. І саме головне, він такий вожділений, що дає знання всьому. І це привлікає. І тому сьогодні багато обманути дияволом, тому що каже це гріх їм ось той приятний, так як свій час був для Єви. Але результат ми бачимо, браті і сестри. Так що, якщо є в когось якийсь гріх, є і томитесь ви, спішіть до Христа. Він тільки може освободити, він тільки може зняти всякоє брем'я і запинаючий нас грех. Ми будемо молитися і будемо дякувати Господа нашого Ісуса Христа, що ми є спасені нашим Господом, що ми маємо надію, що ми маємо вічне життя, що ми знаємо, до кого йти, коли нас щось давить у нашому житті, коли гріх нас преслідує, ми знаємо, куди нам йти. Давайте зараз в молитві нашій направимо наше серце, нашу душу до нашого Господа Ісуса Христа. Склоняємо коліна, молимося. О Боже. Слава тобі, слава тобі, наш Господь, слава тобі, наш Господь, слава тобі, Бог наш святий, Господи, я поклоняюсь тобі, я дякую тебе, наш Господь, Боже, я дякую тебе, Господь, Аба, Отче, добрий наш Господь, Тарбери, Афарагин, Сент-Хармага, Алілуя, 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 слава тобі. Благословено Твоє святе ім'я, хай буде вічного живого Бога. Ми дякуємо Тебе за цей вечірній час, за час молитви, Господь, який ми маємо, за час служення, яке ми маємо. Слава Тобі, наш добрий Боже, або Отче, Дух Святий. О, Господь, кров Завета Ісус, алілуя, алілуя, Боже, Господь, що Ти просвітив наш разом, просвітив наше життя, що Ти нам відкрився, Господь Ісус, алілуя, слава Тобі, святий наш добрий Боже, алілуя, хвала Тобі, цар царів, ми, Господі, Тебе слави, ми величаємо Твоє святе ім'я, що Ти є великий Бог, Господь, що Ти є скорий побочник в бідах наших, Господь. Ти знаєш, Господі, ті, хто надіється на Тебе, Бога нашого. Алілуя, слава Тобі! Алілуя, слава Тобі! Благословено, хай буде Твоє святе ім'я. О, Господь, добрий Боже, кров завета, слава Тобі! Алілуя, слава Тобі! Поклоняємося Тобі, наш Тобі. О, Господі, Бог наш благословен. Вічний Господь і Бог, ми дякуємо Тебе, Ісус, що ми сьогодні в вечірній час в домі молитви, Господь, що ми перед лицем Твоїм. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, Ісус, слава Тобі,
що ти є Бог, скорий помочник в бідах наших, слава тобі. Що ти, Господи, знаєш тих, хто надіється на тебе, хто надію свою покладає на тебе, живого Бога, слава тобі. І ми сьогодні в вечірній цей час прийшли, щоб прославити ім'я Твоє, воздати Тобі славу, Господь Ісус, і воздати славу за те, Господь, що Ти зробив для нас. Боже, що Ти знайшов нас, Господь, що Ти нас, Господі, спас, що Ти нас вирвав, Господі, із того рва погибелі. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, Боже наш, Господі Ісусе. Благослови це наше общення, Господь, це служення наше вечірнє. Благослови, Господь, хай воно буде приємно тобі, хай воно буде благословенно тобою, Господь. Боже, благослови від початку і до кінця. Хористів благослови, проповідників, нас всіх благослови, Господь. Дітей наших, молодь нашу, Господь Ісус, щоб ніхто не оказався обманутим, Господь Ісус. Бог мій святий, владика цар царів, приносимо все до Тебе. Ти більше знаєш, що ми в Тебе просимо. Ти знаєш наші бажання, які ми не сказуємо, але Ти все знаєш, Господь. Прослався Господь, вічний Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Слава Творцу, аллилуйя!
Слава Богу! Будемо співати псалом про милость Божу. І я хочу прочитати з псалом 61, 12 віршик. Однажды сказав Бог, дважды слышал я это, что сила у Бога, и у Тебя, Господи, милость, ибо Ты воздаешь каждому по делам Его. Дальше 22 псалом. Боже, Ты Бог мой, Тебя от ранней зари ищу я, Тебя жаждет душа моя, по Тебе томится плоть моя, в земле пустой и сохшей, и безводной, чтобы видеть силу Твою, славу Твою, как я видел Тебя во святилище, ибо милость Твоя лучше, нежели жизнь, уста мои восхваляют Тебя. От погибели спасла меня милость Божия, где отчаяния нашла меня милость Божия. То, что я еще живу, что я Господу служу, это милость Божия, это милость Божия. То, что я еще живу, что я Господу служу, это милость Божия, это милость Божия. Что грехи мои Он смыл, это милость Божия, и свой Дух Святой излил, это милость Божия. Что вера мне дана, и ведет меня она, это милость Божия, это милость Божия. То, что вера мне дана, и ведет меня она, это милость Божия, это милость Божия. Но вновь благодарю эту милость Божию, и желанием горю славить милость Божию, эту бездну доброты, эту силу чистоты, эту милость Божию, эту милость Божию. Доброты, эту силу чистоты, эту милость Божию, эту милость Божию. Все однажды здесь пройдет, даже милость Божия от земли Бог заберет свою милость Божию. Там, где место для святых, будет вечно им светить. Это милость Божия, это милость Божия. Там, где место для святых, будет вечно им светить. Это милость Божия, это милость Божия. Дорогі брати та сестри, давайте ми всі разом скажемо слава нашому Господу. Коли я виходжу на це місце, то не раз і не два я згадую, коли це недавно навіть мій тато тут оговоривши, згадав цю подію. Це він про мене говорив, коли мені було десь ще 5 чи 6 років. І я по-дитячому проповідував, і був такий момент, коли я збився. І тато каже мені, каже, вже кінчай, а я кажу, я ще не кінчив. Дорогі брати і сестри, коли я виходжу на це місце, місце є страшно. Бо це місце дійсно є страшне місце. І хочеться сказати,
що Господь положив на серце передати, і найперше, щоб Господь проговорив до мене і до кожного із вас. Це моє бажання. І я просив би вашої молитовної підтримки, щоб Господь, Він благословив це слово, яке я коротенько приготував, яке Господь положив на серце, щоб воно коснулося кожне серце, яке прийшло на це місце, яке переступило поріг цього дому. Ми є щасливі люди, що ми можемо так мирно собиратися. Скільки є людей в цьому світі, які живуть навколо нас, які живуть в других странах, яких переслідують за ім'я Ісуса Христа, яких немає такої свободи, щоб разом зібратися з братами і сестрами, почути Слово Господнє, а ми маємо такий добрий час. Цінуємо часом, дорогі брати і сестри, бо не завжди так буде. Не завжди так буде. Ми живемо найкращий час, який Бог нам дарував. Свободи, час свободи. Ми так вільно з братами і сестрами можемо слухати Слово Боже. Читаю я місце Слова Божого, і ми коротенько порозсуждаємо над цими місцями. Це Євангеліє від Луки. Читаю з 10 розділу, 38 вірш і нижче такі слова. «І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна жінка, Марта її на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму положила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповіді: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї». В 38 вірші останні слова говорять: «Марта і на ім'я прийняла його в дім свій». І друге місце, це Євангеліє від Луки, також буде з 15 розділу. І прочитаємо всю цю подію про блудного сина. 15 розділ Євангелія від Луки, 11 віршики ниже. «І він оповів, у чоловіка одного було два сини, а і молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки у батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та проти тебе. Недостойний я вже звати сином твоїм. Прийми ж мене, як з одного з наймитів. І ставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже звати сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його задягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть. Будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». До цього місця. Два місця із Слова Божого, яких би я хотів би разом з'єднати і коротенько порозсуждати. Перше місце, про яке ми читали, коли Ісус, будучи на цій землі, не раз і не два Він заходив в дім Марії Марфи і їхнього брата Лазаря. І цей момент, коли Ісус ішов, написано, він направлявся до села, і ці сестри, написано, Марфа, запросила його в дім свій. Я б хотів би звернути на це увагу, на цей уривочок цих слів, що Марія із Марфою, вони запросили Ісуса Христа в дім свій. І прирівняти це до нас. Як важливо в житті нашій, щоб ми були впевнені, щоб ми
запрошували, щоб ми були впевнені, що Ісус Христос, Він є в нашому домі. І друге місце, яке я читав про блудного сина, коли наймолодший син, він думав, що буде краще жити десь від батьківського дому, можливо, буду мати я свободу, те, що батько не дає, я буду, можливо, буду робити, буду мати, але так не сталося в його житті. Навпаки, він, тоді написано, спам'ятався і згадав, що в домі батька є краще. І я цей приклад приводжу і думаю, Господи, як важливо, щоб нас, лічно кожна людина, вона переживала в своєму сердечному храмі, що Ісус перебуває там, що Він є там номером одним, номером першим на місці в нашому храмі сердечному. Можливо, ми часто думаємо, що нам буде краще, якось ми самі рішимо це питання чи то, але ні, дорогі брати і сестри, і з Богом ми потрібні рішити всі питання. Якщо Він буде на першому місці в нашому сердечному храмі, якщо лічно кожна душа буде переживати, що Він є і живе в храмі нашому сердечному, то це є благо, тоді є добре, тоді ми відчуваємо, що Він є із нами в житті нашій. Куди би ми не поїхали, куди би ми не йшли, то Він є поруч з нами. Коли якась біда, коли якесь горе, то ми до Нього йдемо, і ми відчуваємо, що Він є в нашому серці. Давайте ми не будемо як той блудний син, який відійшов, який думав, що буде краще, але написано, він спам'ятався і пішов додому батька. В домі батька є найкраще. Там, де є батько присутній, дорогі брати і сестри, там, де є батько небесний, якщо батько небесний буде жити в твоєму і моєму храмі сердечному, то там буде добре, там буде завжди, так як ми написано, там вони веселились і були раді, дорогі брати і сестри, а ми всі стремимося до того одного неба. Якщо він буде жити нам, у нас, то він тоді укаже нам той путь до небес. Дорогі брати і сестри, і про Марію з Марфою. Друге, що вони прийняли його в дім свій. Хотів би я також прийняти це, як важливо, щоб в нашому домі сімейному, де ми разом живемо, ми знали, що він є там присутній. Щоб ми були знали в тому, що він завжди є в нашому домі, коли ми схиляємо свої коліна в наші таємних кімнатах, коли ми схиляємо свої коліна, молимося на ніч, то ранком чи то днем, щоб ми відчували, що Він є з нами. Марія і Марфа прийняли його в дім свій. Дорогі брати і сестри, ми кожен, я розумію, що ми віруючі, ми приймаємо Ісуса Христа. Ми в свій час давали обітницю служити Господу і сказали, обіцяю, служити будемо тобі во всі дні життя, дорогі брати і сестри, але як часто ми відходимо від нашого Господа, і як важно прийняти Ісуса Христа в дім свій, щоб ми відчували, що Він є в нашому домі. З Батьком Небесним завжди є найкраще. Дорогі брати і сестри, той блудний син, він думав, що буде краще без нього, але тоді він спам'ятався і поняв, що якщо бути без батька, то це є зовсім інакше, ніж бути із батьком. Дорогі брати і сестри, Бог нам в сім'ю подарував одну доньку, і коли приїжджає хтось чужий в наш дім, чи то хто б то не був, і хтось бере її на руки, і вона оглянеться чи то на мене, чи то на маму, чи на тата, і зразу появляються сльози на її очах. І я не раз задумався, думаю, чому так? Вона ще така маленька, і тільки 7 місяців, а вже розуміє, що я такий батько і мати. Дорогі брати і сестри, і зразу, коли дасиш, коли передадуть її в руки мамі, чи то тата, зразу дитина успокаюється. Я прирівнявся, думаю, Господи, як часто ми самі відходимо від Тебе, і як Ти на те дивишся? Чи не проявляється тоді печаль? Тоді як на Христос на нас дивиться? Дорогі брати і сестри, завжди на руках Батька нашого Небесного, Він той, який нас пронесе. З ним буде найкраще, з ним буде завжди добре. Дорогі брати і сестри, давайте ми не будемо відходити від нашого Батька Небесного, а Він той, який нас хоче благословити. Він той, який хоче нас носити на своїх руках і завжди тримати в його руках. Дорогі брати і сестри, важно, щоб в нашому домі перебував той Господь Христос. Дорогі брати і сестри, написано, коли Ісус мав народитися, то Марія з Йосипом йшли і не знаходили місця, щоб народитися Ісусу Христу. Але Він народився в бідних яслах.
було все переповнено, вони, можливо, з дім в дім ходили, але ніхто не приймав нього. Дорогі брати і сестри, нехай наше серце, воно буде відкрите, щоб Ісус Христос, Він робив свою роботу в нашому серці, щоб і сам Він руководив в нашому житті. Дорогі брати і сестри, Він стукає, написано, я стою у дверей і стукаю, і хто відкриє двері серця, я війду і буду вечеряти з ним. О, як це тоді приємно, коли Він живе в нашому домі. Дорогі брати і сестри, один брат нас був на цьому місці, і він сказав таке питання для кожного з нас. Чи хотів би Ісус Христос перебувати в нашому домі, там, де ми живемо? Чи все там є полах, чи там все, що ми маємо, чи Він хотів би Його бачити? І не раз задумався, Господи, як хотілося б, щоб ми в нашому домі було все, щоб там приємним, щоб Ти там перебував. Бо коли, і це останнім часом даже говориться через пророчське слово, що дуже багато є мусору в домах, є багато, яке не потрібне. І я дивлюся, і я думаю не раз, думаю, Господи, як Ти дивишся на нас? Що є в наших домах? Очисти. Як я розумію, тоді, коли ми пустимо Ісуса Христа на перше місце в нашому домі, то Він зробить свою чистку. Нехай ми так зробимо, щоб ми Ісуса Христа, нашого Батька Небесного, пустили вперед. Нехай Він робить свою роботу в нашому домі з нашими дітьми. Нехай Він робить свою роботу, щоб ми переживали, коли ми схиляємо свої коліна, що Він є поруч з нами, що Дух Святий сходить на нас, на дітей наших. Нехай це буде наше бажання, наша молитва. І третє, Господь, Він дав багато обітниць для нас, що Він перебуває, де двох чи трьох зібрано в ім'я моє, де Він перебуває в домі молитви. І як важливо, щоб ми, люди, знаючи те, що написано, що Він перебуває тут, і віримо в те, але важливо, щоб ми відчували, що Він є на цьому місці. Коли ми в ранковому, вечірньому, буденний день збираємося, що ми, приходячи на це місце, не так просто, як будь-то звичаєм, але що ми відчували і мали те бажання відчути, що Він є на цьому місці, що Він живе в нашому домі, живе в нашому сердечному храмі, і Він є, перебуває з нами тут. Коли Він буде з нами на щоденному нашому житті, і коли ми будемо приходити сюди, в дім молитви, я розумію тоді, то тоді Він нас благословить і на цьому місці. Він тоді скаже те слово, яке потрібно для нас. Нехай Господь нас благословить, щоб дійсно ми, коли приходимо на це місце, ми шукали лиця Господнього, а Він той, який хоче благословити, Він той, який обіцяв, сказав, де двох чи трьох є зібрано в ім'я моє, там Він є присутній. Дорогі брати і сестри, час міняється, а Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І Він хоче нас сьогодні благословити. Нехай в нашому серці, в нашому домі і в домі молитви ми завжди переживаємо, що Він є поруч в нашому житті. А за ці короткі слова нехай буде Богу слава. Амінь. Загальним співом заспіваємо «Слава Богу за всі даяння», після чого буде група і після групи ще хор. Thank you.
Я співаю, я Спаситель, мене дивно полюбив, як страждав він, мій учитель, і гріхи навік простив. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою невину, і гріхи навік простив. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою невину, і гріхи навік простив. Я співаю дивні звуки, що в мене він мог спасти. Він прийняв за мене муки, дав себе він розп'ясти. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою невину, і гріхи навік простив. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою невину, і гріхи навік простив. Я співаю, як Спаситель, небі чистому сія, як всіх любить Відкупитель, вічно з ним там буду я. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою невину, і гріхи навік простив. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою невину, і гріхи навік простив. Пісня лється про Ісуса, смертю він мене купив, кров пролив свою невину, і гріхи навік простив. Слава Богу. Yeah.
кров'ю купив нас спасіння. Узи смерті побрав он своїм воскресенням. Став он мира, надежда і нашим спасінням. Узи смерті побрав он своїм воскресенням. Став он мира, надежда і нашим спасінням. Слава Богу, брати, сестри. І я думаю, є за що славити нашого Господа, є за що дякувати Його. Коли брати сказали говорити слово, гортав, і Біблія велика, і не знаю що, але прийшло на серце таке слово. Перше місце Євреям, 11 глава з 5 стиха. Вірою Єнох переселен був так, що не видів смерті. И не стало его, потому что Бог переселил его. Ибо прежде переселения своего получил он свидетельство, что угодил Богу. А без веры угодить Богу невозможно. Ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что он есть и ищущим его воздает. Друге місце. Перше Фесалонікійцям 4:16. Тому що сам Господь при возвещенні, при голосі Архангела і трубі Божій сойдет з неба, і мертві во Христі воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках среди Господу, на воздухе, и так всегда с Господом будем. Итак, утешайте друг друга этими словами. І в свій час Бог через пророка Єремію говорив то пророчество до Єгипта 46:19. Готов себе нужное для переселения, дочь, жительниця Єгипта. Я думаю, брати, сестри, ми всі знаємо, розуміємо, віруючи і довгий час, і, можливо, і стаж немалий, знаємо Слово Господнє, багато знаємо і розуміємо,
І не щось нового я вам скажу, але, як апостол Павло говорив, возбуждаю чистий смисл. Нам свойственно забувати, і ми друг другу нагадуємо Слово Господнє, Дух Святий, через псалми, вірші, Бог нам говорить нічно. І ми знаємо, що прийде час, і ми оставимо, залишимо цю землю. Можливо, я так роздумував, коли в добрі, в благополуччі, можливо, люди менше думають за ці речі, і на підставі цього, де свій час Бог говорив народу своєму, казав, коли ви війдете в ту обітовану землю, і коли вам буде добре, то дивіться, щоб ви не забули Бога. Мабуть, що свойственно, коли трудності, коли часи атеїзму, гонінь, переживань, страждань, то люди більше, можливо, шукали Господа. Але не можна сказати, що коли в добрі, ми знаємо Писання, багато прикладів, де мужі Господні були благословені і багаті були, але вони любили Господа. І до всього ми завжди готуємося. Що то не всякі різні міроприємства, і ми готуємося. І тим більше ми знаємо, що Ісус Христос прийде за своєю церков'ю, за своєю невістою. І Єремія говорив, приготов або готов себе нужної для переселення. Коли ви їхали сюди, в Америку, я думаю, ви можете згадати, ви не могли всього взяти. Ви взяли щось саме необхідне. А те остальне віддали, продали, залишили. Туди ми нічого не візьмемо. Але є речі такі, що вони нам необхідні, і без них туди ми не війдемо. Біблія застерігає, що туди нічого не чисте, і приєднаної мерзості не війде. Ми це знаємо. І добре знаємо, але часто ми нарушаємо волю Господню. І робимо, і знаємо. Але добре, коли Дух Святий облічає нас. Коли ми читаємо Слово Господнє, воно облічає нас. І ми бачимо себе не таковими, ми каємось. Можливо, Бог робить якісь зупинки для нас. Бог по-різному може говорити. Але нам треба взяти ті речі, які необхідні для переселення. Що ж то, на біблійній мові, що то таке? Я хотів би перше місце зачитати, де свій час пророк Ісая, записані в 5 главі, тому що ми можемо думати. Не так давно була одна проповідь, одні люди не думали, другі думали. Треті говорили, що я богат. Ви знаєте, откровення та написано одна з церков. Ні в чому не маю нужди. Це можна думати, за себе говорити, але на якому основанні? Слово Господнє, воно як зеркало.
Якби коли я зайшов би і не глянув би в дзеркало, і мені сказав, дали б замічання, що в тебе щось непорядок, але я став утверждати, що все нормально. Але коли глянув в дзеркало, да, дійсно. В житті щось подібне трапляється, коли ми можемо утверждати, доказувати, розказувати, що все добре, все нормально, але на чому основа? На своїх амбіціях, своїх поняттях, щось на своєму. Ну, якщо то є на Слові Божому, то ти є правильно, ти правильно йдеш, ти правильно розумієш, тебе правильне бачення, коли основа є Слово Господнє. Є історія, де Самсон, як би сказати, заігрував з гріхом. І десь свій час Даліда сказала, що Самсон, філістимляни йдуть. І каже, пробожусь, і знову, як завжди, розберуся з ними, своїми словами. Але там далі говориться, але не знав, що Господь відступив від нього. Ми можемо думати, але нам потрібно мати тісні стосунки з нашим Господом. І читаю Ісаї 5 з першого стиха. У возлюбленого моєго бив виноградник на вершині уточненої гори. І он обнес його градою, і очистив його від камней, і насадив в ньому отборної виноградної лози, і построїв башню посреди його, і викопав в ньому точило, і ожидав, що он принесе добрі грозди. А он принес дикі ягоди. Що ще надіжало би зробити для виноградника моєго, чого я не зробив йому? Якби Бог запитує у народа свого. Почему, когда я ожидал, что он принесет добрые грозды, он принес дикие ягоды? Ну и далее, как бы Бог выносит певный вырок для народа своего, для Израиля. Хотел бы я звернути увагу свою вашу, те, что Бог взяв отборные, не які-небудь. І я так часом думаю, скільки людей в світі цьому, які не знають Бога, але є добрі люди, хороші люди. Але саме жереб спасіння випав для нас. І для цим ми, якби ми це не зробили, ми це не заслужили, це є милість нашого Господа, слава Йому. Ми часом можемо привикати до цього, що Господь є добрий, Він заботиться про нас, але Він дав для нас все необхідне, казав в цьому місці, де я зачитав, що ще я не зробив. Бог із своєї сторони зробив все. І з нашої сторони шосто, ніщо Бог требує від нас. Він насадив виноградник отборними виноградними лозами і жде. І жде плода. Але приніс дикі ягоди. Чи не буває, що в житті нашому щось подібне прийшло на думку, я в селі живу і саджу завжди щось, яблуні, груші, вишні. І оказалось таке дерево, я ще не зрозумів, що то за плід. І вже в прошлому році так зацвіло, ну думаю, тут я вже і розберуся, що то за воно. Поцвіло і нема плода. І ще не знаю, що то таке. Але ще оставляю,
ще поіслідую, розпитаю, може, хтось більш ведучий в цьому, можливо, щось то скажуть, що треба, як треба. Те, що треба обрізати, треба окапувати, це я знаю. Але от плода то немає. І не буває щось подібного в житті нашому. Ми знаємо, що буде восхищення церкви. Написано, і ходив Єнох пред Богом, і не стало його. Щось буде подібне, коли церков Ісуса Христа, ми живемо, працюємо, ходимо в служіння, живемо, і прийде час, не стане її. Але восхищені будуть готові. Я деякі місця нагадаю, що нам саме потрібне. Я думаю, зрозуміло, що Бог жде плода. Щоб ми були плодовиті для Господа. Друге місце до римлян читаємо, «Ібо все водіме Духом Божиїм, суть сини Божі. Потому що ви не прийняли духа рабства, щоб опять жити в страхе, но прийняли духа усиновлення, которым взываем Ава Отче. Этот самый дух свидетельствует духу нашему, что мы дети Божьи. Слава нашему Господу! Це свідоцтво я не можу сказати за вас, ви за мене, але кожен індивідуально ми повинні мати це свідоцтво від Духа Святого. І якщо ці речі є, ми приносимо плід, ми робимо, що можемо для Господа, яким даром Бог нам наділив. У Бога нема безталантних. Просто нема. Часом люди кажуть, добре, той вміє співати, той вміє проповідувати. У Бога багато чого є, що треба робити. Можливо, даже і цей труд непомічений. Десь ми щось робимо, комусь дали, посвятили, помолилися, попостилися. Прийшло на думку, там одна жінка, Анна, яка написано «постом і молитвою». Служила Господу. Да, проповідника видно. А пости, молитва – це не видно. Але хіба ми служимо, щоб люди бачили чи раді людей? Я думаю, ми все це робимо в ім'я Господнє, щоб славилось ім'я Господнє в житті нашому. Апостол Павло коринф'янам говорить, друге, три. Ви показуєте собою, що ви письмо Христово. Через служення наше, написане не чернилами, но Духом Бога Живого, не на скрижалях кам'яних, но на плотяних скрижалях серця. Там вище можна другого стиха. Ви наше письмо, написаної в серцях наших, узнаваємо її і читаємо її всіми людьми. Можливо, тут в Америці воно не так, але я думаю, хто б то не було, де б то не були б ми серед людей різних націй, можливо, вони не розуміють і мову, чи ми їх не розуміємо, але наші діла і наші поступки вони бачать. Вони бачать. І Павло каже, ви письмо Христово читаємо є і узнаваємо є. Я думаю, що не раз приходилось для нас, коли общаюся там на Україні десь, і часом кажуть, мабуть, ти віруючий. Я кажу, що написано? Да, написано. Вони бачать нашу мову, наші діла, і одежу, на всі ці речі вони звертають увагу.
Може, ми так, не так думаємо, не звертаємо на ці речі, але Бог звертає на ці речі, і люди бачать, хто ми є. Як Писання говорить, ви народ особий, ревний на добрі діла. Слава нашому Господу. Що цей статус Бог дав нам право називатись синами і дочками. Це дуже великий привілей. І тому нам потрібно триматись того, що Господь нам довірив, що Господь дав право називатися. Тому хай Бог поможе нам, щоб нам не бути обманутим. Як я вже говорив, можна думати, можна говорити, але чи ми маємо те, що говоримо? Апостол Іоанн хто говорит, что он во свете, а ненавидит брата своего, тот еще во тьме. Кто любит брата своего, тот пребывает во свете, и нет в нем соблазна. А кто ненавидит брата своего, тот находится во тьме, и во тьме ходит, и не знает, куда идет, потому что тьма ослепила ему глаза. Брати і сестри, якщо щось подібне наблюдається в житті нашому, ми можемо дуже крепко бути обмануті, коли прийдемо, ми пристанемо перед Господа, і Писання нам говорить, де скаже одним «Відійдіть, я не знаю вас», а другим скаже «Відійдь, благословені». Наслідуйте місце, де я готовий для любящих своїх. Ми знаємо, що прийде час, як я говорив, і ходив Єнох пред Богом, і не стало його. Прийде час, пізно чи рано, не знаємо в нашій власті завтрашній день, що завтра нас принесе. Да, я розумію, що прихід Ісуса Христа, він не буде до тої пори, поки все не збудеться. Воно має все збутися, але завтрашній день не в нашій власті. І, можливо, пристати нам прийдеться перед Господом. Обично ми наголошуємо старшим людям, які вже в преклонних роках, що треба зустрітись з Богом, привести в порядок життя своє. Це не означає приводити в порядок, коли ми в старості. Це не означає, коли приводити в порядок, коли на днях має бути вечеря Господня. Ми повинні бути кожний день, кожний час готовими до зустрічі. Але нам треба бодствувати в житті нашому. Багато можна говорити і читати, що потрібно для переселення, але самий більший, самий такий важливіший аргумент або качество, де нам Писання говорить, а тепер прибувають ці три – віра, надіжда, любов. Но любов із них більше. Ці вищі місця можна читати 13 главу, можете вдома почитати, що може людина мати – багато робити, навіть тіло дати на сожені, а любві не мати, то я ніщо. І я так думаю, коли Бог звертав увагу на Іова, мав діалог з сатаною, він говорив, обратил ли ти внимание на раба моего Іова? І так, переносячи, як Бог обозриває написано всю землю. Бог наблюдає за нашими путями. Бог знає всі тайники наші.
що ми робимо, що ми думаємо, бо знає все абсолютно. І чи може Господь сказати відносно тебе, дорогі друже, відносно мене, чи звернув ти увагу на раба, чи Івана, чи Степана? І це важливо. І це важливо. Тому хай Бог поможе нам готуватись до зустрічі з Господом. Життя – то є екзамен. І ми проходимо, скільки Бог нам назначив тут, на цій землі. Комусь 20, комусь 50, комусь і 90. Але незалежно від часу, всі нам прийдеться пристати перед лице Господнє. І всі ми дамо відповідь за свої вчинки. Те, що ми робили, чи добре, чи недобре. Добре, коли ми пристанемо перед Господом, як один чоловік пристав, і Бог сказав, ти взвішен на вісах і найден очень легким. Оце печальне состояння. Але коли ми на своєму місці, коли ми є слухачами і виконавцями Слова Господнього, то ми є щасливі і блаженні. Хай Бог поможе кожному із нас, вам і мені, жити так, як є такий вислів, роби так або строй так, як будь-то 100 років буде жити, а живи так, як будь-то завтра мреш. Ми не знаємо, але всім нам прийдеться пристати перед Господом, і хай Бог поможе в житті нашому мати ті речі, які необхідні для переселення. Мати свідоцтво від Духа Святого. Мати плоди в житті своєму. І найважливіше – мати любов до ближнього. Даже Христос сказав, ворогів любіть. О, не так-то просто. Ну, якщо Божа любов зліється в наше серця Духом Святим, тоді зможемо ми любити і ближнього, і ворогів, і, можливо, і нам якесь зло причинять. Ну, коли Божа любов буде перебувати в нашому серці, ми зможемо це робити тільки з Господом. Учні казали, а хто зможе спастися? Чоловікам невозможно. Для Господа всьому возможно. І на закінчення цього служіння ми подякуємо Господу за Його милості, за Його благословіння, за всі щедроти, що Він є добрий до нас. Я думаю, всього перечислити ми не можемо, скільки Бог являє милості. Можливо, допускає якісь і трудності, і переживання, і ще щось. Але ми завжди і за все должны дякувати нашому Господу. І ми скажемо для Нього всі наші бажання, всі наші потреби, всі наші трудності, ми все скажемо для Нього. Він той Господь, який свій час Ісая говорив, ухо моє не сократилось, як то, браття, правильніше, рука не сократилась і ухо не отяжеліло, щоби чути молитви. Бог нас і серед нас. Тому що Він сказав, де двоє чи троє, там я серед вас. Слава Йому. І тому в нашій молитві ми прославимо нашого Господа. Він один достоїн слави. Амінь. Будемо молитись. Потом слово є, потім були.
поставити. Ти Господь наш, ти Бог наш. Алілуя тобі, слава тобі, достоїн ти слави. Господин, Господи, ми є діти твої, а ти Бог наш. Отче, ми хочемо, Господи, жити для тебе. Ми хочемо служити тобі. Ми хочемо прославляти тебе. О, Господи, поможи нам, Ісусе. Поможи нам, Ісусе. Ми є діти твої, а ти Бог наш. І ми поклоняємося тобі. Величаємо ім'я Твоє святе і вдячне для Тебе. Алілуя. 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 Слава Тобі. Честь Тобі, хвала Тобі. Тобі належить слава. Тобі величі подяки. Ти наш Господь, ти наша надія. Алілуя. Благословене ім'я Твоє, святе Господь наш і Бог наш. Перед Тобою ми стоїмо, Тебе ми славимо, величаємо Тебе, наш Господь і Бог наш. Ти наша надія, і Ти наш Спаситель, і ми вдячні Тобі, Господи, що до цього часу ми хранимо Тобою. Ми дякуємо Тобі, що так багато говорив в наших служіннях і в ранішній час, і цей підвечірній час ми вдячні Тобі, що Твоя забота і турбота є про нас, що Ти любиш нас, що Ти ведеш своєю могутньою рукою, і віру знаю, Ти доведеш до цілі, до вічності, тому що з Твоєї руки ніхто не вкраде, Боже. Тому дай, хай наша надія, наше уповання буде на Тебе, живого істинного Бога. І ми просимо надалі Твого водітельства, Твого благословіння, життя наше, доля наша, хай буде в Твоїх святих руках. Благослови церкву, Твою насліддя Твоє, Господи. Дай нам бути готовим кожний час, кожну хвилину життя нашого, коли Ти прийдеш за свою церков'ю, що нам буде в числі народа Твого. Поможи, Ісусе, ми на Тебе покладаємо надію і просимо милості надалі. Также, Господи, моя молитва за наш край, за нашу Україну. Господи, чи є щось неможливо для Тебе? Ти є сильний Господь, Ти скажеш слово і буря тихне. Ти є сильний Боже предотвратити цю війну, це кровопролиття, Господи. І ми молимо Тебе, яви милість. Хай Твій мир буде в нашому серці надалі. Хай ім'я Твоє буде прославне в житті нашому, наш добрий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати і сестри, буде загальний спів. І під час співу ми вже говорили, ми хочемо оказати поміч, ми будемо мати матеріальний збір для сім'ї. Там, де неждано, так негадано помер молодий чоловік, 34 роки, це племянник Петі і Віті Кота. Ми вирішили оказати їм допомогу, тому що залишилось до вас, четверо малих дітей, недостроєний дім, який він будував. І так він неждано отримався інсульт, він помер. Так що наш Господь є батько сирот і вдов, і особливо Господь заботиться за сирот і вдов. Давайте ми сьогодні окажемо допомогу для них під час співу. В кінці буде брат Віктор Кочинюк говорити заключну проповідь, ще призивати нас до молитви і молитися за нужди Божого народу. За любов самим, за спасіння, благодатності прибіра в нас. Пусть несется песнь благодарения, Господу кровью нас спас. Благодарим, благодарим, за Твою любовь благодарим, за Твою любовь благодарим, благодарим.
за твої голгофські страдання, за спасіння даної тобою, і за все твої благодіяння, серце пустить та звучить мало. Прекрасний дом разумно в небе, за святую вечность без конца. Пусть звучит сегодня песнопения, эту песнь поют наши сердца. До вас звертаюся. Може, ви маєте ще псалми співати? Ну, нам сказали, що ви маєте десь 7 псалмів. Немає. Добре. Брати і сестри, наш час збіг, добігає до закінчення, і ми будемо звершувати молитву. Я читаю. Два місця священного писання. Перше місце – це лист святого апостола Петра, перший, з другого розділу. З четвертого розділу. З 12-го віршу. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселилися. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блажені, бо на вас почиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас нехай не страждає як душогуб або злодій, або злочинець, або ворохобник. І друге місце – це об'явлення святого Івана, третій розділ, і з віршу 10.
А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. І я хочу в коротких словах акцентувати саме на цей вираз. Тримай, що ти маєш. Тримай, що ти маєш. Це попередження було для Фела. От бачите, не можу слів вимовляти. Прийдеться перейти на російську мову, може легше буде. На філадельфійське попередження для філадельфійської церкви. Для філадельфійської церкви. Це церква, яка не мала великих докорів і для якої не було сказано слово «покайся». Не було сказано слово «покайся». І каже Христос, ну, в тому об'явленні для Івана на острові Патмос, «Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш». Тримай, що ти маєш. Тримай, що ти маєш. Щоб твого вінця хто не забрав. Для нас, віруючих людей, що то від Господа дано для кожного? Щось ми маємо. Щось ми маємо. І це попередження для Філадельфійської церкви було біля 2000 років назад. І воно є сьогодні актуальне для нас, для мене і для вас, і для кожного християнина. Тримай, що ти маєш. Тримай, що ти маєш. Для того, хто не знає Господа, і для того християнина, який не хоче слідувати за Господом, а він тільки себе називає християнином, йому нема що тримати. Ну, нема йому що тримати. Після того, брати і сестри, як Господь для нас відкрився, і ми народилися для нового життя, народилися згори, як такий є принцип богословий, народилися для Господа, стали новим творивом, ми з вами всі лишилися жити на цій землі. Господь не забрав нас від цієї землі. Хоч ми стали новим творивом в Христі Ісусі, але ми лишилися жити на цій землі. На цій землі через... І наша дорога життя проходить оцими всіма місцями того, що відбувається на цій землі. А на землі похоть плоті, похоть очей, гордость житейська, на землі сили зла, сили дьявола, сили гріха. І ми тут живемо, в цьому середовищі. І якщо по правді ми стали новим творимо в Христі Ісусі, а це так є, християни, віруючі люди, що прийняли Ісуса Христа, народилися згори, отримали хрещення Духом Святим, їм є що тримати. Вони зрозуміли ціль, вони побачили те, що їм даровано в Господі Ісусі Христі. Як вже передо мною браття сказали, спасіння даровано. Ви знаєте одного мужа Мойсея, і це написано до євреїв в листі, і про нього написано так, що коли він подивився на ту нагороду, яка для народу його ізраїльського передбачена чи призначена самим Господом, то він не захотів триматися того, що для нього Єгипет давав. Не захотів. А для нього всі можливості були. Тому що він був прийомний син дочки фараонової. Дочки фараонової.
ви ж це розумієте. Для нього всі можливості були. І він отримав всі можливості в навчанні, в праці, в вишколі, всі можливості він отримав. Це був дорослий чоловік Моїсей, коли до нього прийшло рішення, прийняти рішення. Ну, 40 років йому було. 40 років було Моїсею, як він залишив Єгипет і втікав. 40 років, слухайте, мужчини сидять. Це є дорослі, свідомі люди, які мають досвід свого життя. І Господь відкрив йому, що для народа Божого, для його народа, з якого він виходить, що для його народа призначено Господом. Не захотів триматися цього. Все відкинув. Захотів страждати разом з народом своїм, аби отримувати нагороду тою, яка є в Господа для Ізраїля. Тримай, що ти маєш. Тримай, що ти маєш. Я тільки почну цю тему, а ви будете вдома закінчувати, бо вже он час збігає. Тримай, що ти маєш. І ми в Слові Божому бачимо приклади тих людей, серйозних людей, які, ну, не схотіли дотримуватись того, що вони мали, того, що їм було дано. А на цій землі життя, знаєте, воно складається, ну, з різних обставин. От ми з вами живемо. І наше життя складається не то, що воно складається з якихось великих подій, великих діянь в нашому житті, що щось велике ми чинимо. А от дрібниці. Ми живемо в сім'ї. Ми, діти, молодше покоління наше, багато, вони вчаться в школах, в коледжах, в інститутах по-нашому, університеті там і так далі. І їхнє життя, і наше життя так проходить. Сім'я, церква, робота, держава, закони держави, в яких ми живемо. І з цього всього складається наше життя. Праця наша, купівля наша, продажа наша. Все це наше життя. Послухайте, і часто от наше це життя зіштовхує нас. Я хочу саме примінити це, щоб ми запам'ятали, що ці обставини, дрібничні обставини, зіштовхують нас з цієї дороги життя. Хочуть зіштовхнути і переставити, перевести, так сказати, рельси нашого життя в другу сторону. Тримай, що ти маєш. Ви пам'ятаєте, в Якова родилося два сина. Не в Якова, в Ісаака два сина. Яків і Ісав. Ісав був перворочений, старший, хоча вони родилися разом. Разом вони родилися, близнята. Але для Ісава належало первородство, тому що він перший родився. Для Ісава. І цей чоловік так злегковажив тим, що для нього належало. Ви знаєте всі Слово Боже. І прийшов такий час в його житті, а той Яків, він завжди хотів взяти те, що Ісав мав. Забрати те, що для Ісава належало. Він завжди хотів його забрати. І так по-простому сказати, нашою простою українською мовою, чигав на той час. Ну, як би його забрати? Чому? А тому, що він знав, що буде для нього дане з цим первородством. Для нього буде дана найбільша частина, найбільше благословіння. І прийшов один час такий, що Ісав, отой, який любив бути
ходити на те полювання, тим мисливством займатися. І прийшов дуже стомлений, їсти хотів, голодний прийшов. І зайшов він до Якова, а той там готовить якусь їжу. І так йому запахло, і так той апетит в нього ще більший став, такий голод відчув. І каже до Якова: брате мій, ну дай мені оцього, що ти готовиш, бо я вмираю від голоду, дай мені. А той йому каже: віддай своє первородство, продай своє первородство. Ну, небагато, там не треба платити ні гроші, нічого. Скажи слово, що ти даєш мені своє первородство. І не цінувавши тим, що він мав, а він каже: а що мені з того первородства, як я вмру? Як я помру, я в такому стані, що я вмираю. Добре, дав йому їсти, нагодував його. І сам пішов, але прийшов час благословення. Прийшов час благословення. Я, як читаю це місце Святого Писання, мені просто жаль Ісава. Жаль Ісава. Він такий само син, як і Іаков. Він такий само. І батько його дуже любив. Батько любив крепше Ісава. Батько любив крепше Ісава, це мати любила Якова. І прийшов той час, коли батько не міг перемінити того, що він хотів перемінити. Не міг дати того благословення, яке було призначене для Ісава. По первородству. По первородству, я ще раз підкреслюю, по первородству. Бог призначив для Якова благословення. Але батько хотів таки благословити Ісава. Тримай, що ти маєш, брати і сестри, тримай, що ти маєш. Тримаймо те, що нам дав Господь. Царство Боже. Давайте не поміняємо Царство Боже ні на гроші, ні на наші можливості, ні на освіту, ні на положення, яке ми хочемо зайняти, ні на бізнес, який ми хочемо крутнути і бути успішними. Це все пройде, це все ніщо. Я знаю, ви мене зараз слухаєте деякі і кажете, і думаєте в своєму серці по-іншому. А я вам кажу, на основі Слова Божого, це все ніщо. Поки ми живемо на землі, ми так думаємо, да, ну, царство Боже, да, царство Боже, прекрасно. Господи, царство Боже, дай мені бути в царстві Твоєму. Але поки я живу на землі, і гроші треба, і машину треба, хати треба, на відпочинки їздити треба, і так далі. Все треба, все треба, все треба. А потім, як царство Боже, його не треба буде. От так, так ми часом живемо, так ми часом думаємо. Тримай, що ти маєш, брат і сестра. Тримай, що ти маєш. Давайте будемо переходити в молитві до Господа завжди. Сьогодні було сказано слово в ранішньому зібранні про молитву. Про молитву в нашій сім'ї, про молитву нас особисто, про молитву в церкві, про наше відношення з Господом. Нехай воно буде на правильному рівні. А ви цю проповідь продовжуйте далі. Я читаю нужди, які є в нас. Колись ми вернемося до цього. Брати і сестри, прошу вас помолитись за моїх дітей та внуків, щоб Господь призвав на путь спасіння. Мама просить. Брати та сестри, мені цього тижня мають робити операцію, то я прошу вас помолитися Богу, щоб Бог благословив цю операцію
що вона пройшла успішно. З повагою, брат Федер. Прошу подякувати Богові за збереження життя мого чоловіка. Він був у великій аварії. Прошу молитися за покаяння його, а також синів. Хай Бог приведе його до спасіння і синів цієї сім'ї. Бог знає як. Бог як заговорить, то й глухий почує. Бог може так заговорити. Дорогі брати і сестри, просимо помолитися за нашого сина, щоб його Господь зупинив і повернув в церкву. Просять рідні, дякують за молитву. Будь ласка, помоліться за Лілю і Людо Пархотюк. У них день народження, завтра. Нехай Бог допоможе їм бути вірними йому до кінця і дасть багато сил, бо на їх плечах є багато забот у їхньому домі. З повагою, друзі. І я приєднуюсь, хай Бог благословить цих сестер. Зміцнить, укрепить, благословить їхнє життя і їхні долі. Брати і сестри, звершіть ще, будь ласка, молитву за Андрія Кудровського. Він після операції і предстоїть ще операція. Той Андрій, про якого ми рано молилися, син брата Василя. Церква Христова, моліться за Анатолія Бобець, просить мама. Брати і сестри, прошу помоліться за переліт на Україну, туди і повернення назад. Дякую за молитву, сестра в Господі просить. Будь ласка, продовжуйте молитися за Україну, щоб війна зупинилася. Дати, кого Бог може дати мир. Також моліться за місіонерів, за їх працю для спасіння багатьох людей та славу для слави Божої. І брат Василій, і я прошу ще, брати і сестри, моліться за Ізраїль. Там теж неспокійно стає. Я не зробив зразу оголошення, але хочу повторити. Брати, члени церкви, в четвер, який буде перед нами, 19 числа, в нас братерська, загальна братерська бесіда, зустріч, брати різного віку, члени церкви, незалежно скільки вас є в родині, в сім'ї, всі члени церкви, брати, на четвер просимо сюди. Може, ще хто має сказати, будь ласка. Брати і сестри, помоліться за мого старшого брата, який проживає в Орегоні. Я вранці заявляв, брати, молилися, там братський. У нього серйозний захворів, будуть робити тест, щоб все було добре. За брата Юру. Брати і сестри, ми склонимося для молитви. Святий Боже, святий вічний, святий всемогутній і святий всесильний. Ми тебе дякуємо і славимо, що так велика твоя є милість і любов до нас і доброта. Боже, твоє довготерпіння,
Ісус, слава Тобі, слава Тобі. Слава Тобі, що Ти є наш Господь, Спаситель наш. Ісус, що Ти є Бог любов, і Ти Твою любов до нас виявляєш. Ти Твою любов до нас виявив. Отець Небесний, в Сині Твому Ісусі Христі, і ми Тебе славимо і величаємо. Ми Тебе дякуємо і славимо, Христос, Спаситель, що Ти став нашим спасінням, нашим життям, нашим виправданням. І ми маємо в Тобі прощення, свободу, очищення, бо Ти взяв гріх наш на себе і умер за ті гріхи. Ти їх присвяхував там. Слава Тобі, Господі, слава Тобі. Слава Тобі, хвала Тобі за Твоє святе Слово, яке Ти для нас дарував. І через Твоє Слово Ти до нас говориш, Ти нас навчаєш, Ти нас попереджуєш. Слава Тобі, Господі, слава Тобі. Боже великий, Боже наш добрий, ми Тебе дякуємо і славимо, що наша майбутність є прекрасна майбутність, приготовлена Тобою, Царство Небесне, чого око не бачило, вухо не чуло і на розум людині не приходило, те Ти приготовив для нас. О, Ісус, і Ти це даєш можливість для кожного бути, Господи, в тому місці. І дай, Святий Боже, нам тримати те, що ми маємо в Тобі, в Христі Ісусі, нашому Господі, щоб це все земне, дочасне, гріховне, суєтне, щоб воно нас не обмануло. О, Святий Господи, дай мудрість і страх Твій божественний. Любий наш добрий Господи, і ми перед Тобою склонились в молитві. Ми, Господи, і потреби несемо до Тебе, які є в нашій церкві, в народі Твому і в багатьох інших. Ти знаєш все. Господи, тут є потреби за спасіння дітей. Яви Твою милість, почуй ці молитви. Тут є потреби за здоров'я, Господи, і заявляло усно за здоров'я. Боже, яви милість Твою. Ти є Бог всесильний. Являй Твою силу і Твою славу для оздоровлення. Але найпаче оздоровлення духовне давай. Вічний наш добрий Боже, щоб між нами і Тобою не було перешкоди, не було перепони. Любий добрий Господи, за мир на Україні ми просимо. Дай мир для України. Ми дякуємо Тебе, що ми маємо в цій країні мир і спокій. І Ти даєш для нас такий добрий час. Слава Тобі, то є милість Твоя, Господи святий. Боже, я разом з церквою хочу згадати за тих, які за ім'я Твоє терплять переслідування і знущання. Ми вже забули за це. Але є люди, які до крові за ім'я Твоє терплять. Господи святий, дай їм силу, поможи їм пройти, Господь, поможи їм пройти, Господь, ці трудності і остатись вірному для Тебе. Боже, Ізраїля благослови, збережи, сохрани, дай для Ізраїля зрозуміти Тебе, Христа Месію. Для арабського світу, Господи, відкрийся Ти для них, як і Ісус, Спаситель Христос, бо тільки Тобі мир, і Ти дасиш мир для всіх народів, а без Тебе миру немає. О, слава Тобі, що Ти є наш Господь, і ми величаємо Тебе і поклоняємось Тобі, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокус, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь.